Вадима, які емоції від дебюту на професійному рівні? І чи вважаєш його вдалим? Так, вважаю вдалим, слава Богу. Перш за все, команда виграла. Це саме найголовніше, здобули 3 важливих очки. Рухаємося далі. Дякую тренерам, що повірили в мене і дали можливість дебютувати. Від мене тільки було одне – це не підвести їх і грати так, як я вмію. Вадиме, а що казали тобі тренери, коли довелося виходити на поле вже в першому таймі? І чи був присутній в тебе мандраж? Мандража не було. Хотів якомога швидше вийти на футбольне поле, допомогти команді, дати користь команді, щоб команда виграла і здобула 3 очки. А тренери сказали, що виходь на поле, грай свою гру та сказали мені пару вказівок, і я вислухав їх та виконав всю роботу, яку вони мені сказали. Тебе визнали кращим молодим гравцем туру в першому ж офіційному матчі на дорослому рівні. Golden Boy. Наскільки це визнання важливе для тебе? Мені дуже приємно, що мене визнали найкращим молодим гравцем туру. Я буду далі старатися і виконувати те, що від мене вимагають тренера на футбольному полі. Також їдемо в Бузову з хорошим настроєм, здобути 3 очки, це навіть не обговорюється, і все буде добре.